Майбутнє України за зеленою енергією. Так вважають студенти ДонНТУ і вже кілька років працюють над облаштуванням на даху третього корпусу сонячних панелей. Нещодавно команда навчального закладу перемогла у конкурсі стартап-проєктів і отримала на реалізацію своєї ідеї 50 тисяч гривень. Особливість такого акселератору в тому, що замовник може отримати фінансування на придбання техніки. Тобто гроші таких живих не видають, адже акселератор хоче відстежувати успішність реалізації такого проєкту. Всеволод та Марина займалися підготовкою проєкту. Вважають, що його реалізація не лише покращить умови навчання, а й допоможе їм отримати досвід перед майбутнім працевлаштуванням. Готувались ми дуже щільно, ми старались, дуже навіть ночами працювали, щоб наш проєкт вийшов достойний того, щоб перемогти. Для того, щоб зменшити збиток від подорожчання електроенергії генеруємо за допомогою спалювання вугілля, ми вирішили впровадити проєкт зеленої міні-електростанції на даху університету. Щоб вивчити це питання, знадобилося проаналізувати законодавчу базу, проаналізувати закон про встановлення зеленого тарифу як мінімум. Фінал конкурсу відбувся 21 січня. Незважаючи на те, що проєкт мав більш соціально-екологічний напрямок, аніж комерційний, він був обраний переможцем одноголосно. Є задумка, цей проєкт можна доробляти на саме даху дома багатоквартирного, ставити такі батареї і за рахунок цього знижати суму комунальних послуг для мешканців саме цього ОСББ. Проте сонячні панелі на даху – проєкт не дешевий. Його впровадження проводиться в кілька етапів та завдяки участі в кількох проєктах. Звісно, це досить дороге задоволення і завдяки підтримці Європейського Союзу в рамках нашого проєкту і ДОТІП ми маємо таку можливість і зараз ведемо перемовини з постачальниками, які зроблять нам проєкт і встановлять таку сонячну електростанцію. Надійти нове обладнання для майбутньої електростанції ДонНТУ повинно в березні.